25 квітня. 1913-й. Помер Михайло Коцюбинський. Український письменник, громадський діяч, голова просвіти в Чернігові. Майже 5 років, з 1892 по 96-й, він працював в Одесі. Після поїздки до Галичини Коцюбинський створив один зі своїх найкращих творів – повість «Тіні забутих предків». За його сюжетом Сергій Параджанов зняв одноіменний фільм, що став світовим шедевром. Крім літературної та громадської діяльності, Коцюбинський прославився як поліглот. Він знав 11 мов. 1918-й. Наказом командувача німецькими окупаційними військами фельдмаршала Ейгорна в Українській Народній Республіці були введені німецькі військово-польові суди. Центральна Рада висловила рішучий протест, але у відповідь німці увірвалися до будинку засідань і заарештували кілька її членів. Незабаром на Всеукраїнському з'їзді хліборобів, який зібрав 6,5 тисяч делегатів, Павло Скоропадський був проголошений гетьманом України. Він користувався підтримкою німців і вбачав велику загрозу для країни у більшовизмі, але на чолі держави протримався менше року. 1920-й. Об'єднані польсько-українські збройні сили форсували Збруч, зайняли Житомир та Коростень. За тиждень боїв вони вибили червоноармійські підрозділи з Житомирщини, Бердичева, Козятина і вже невдовзі вступили у Київ. У боях за українську столицю відзначилась козача дивізія полковника Марка Безручка, випускника Одеського піхотного юнкерського училища. Це був один з епізодів польсько-радянської війни 1920 року. 1994. Президент Леонід Кравчук підписав указ про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення. Таким чином в країні вперше було створено державний регуляторний та контролюючий орган в системі електронних ЗМІ. Національна рада складається з 8 осіб. Половину з них призначає парламент, іншу половину – президент. Рада здійснює ліцензування телерадіомовлення, веде реєстр телеорганізацій, забезпечує права телеглядачів і радіослухачів.